Друзі, повертаємося до вас і продовжуємо наш прямий ефір. Тим паче, що у нас в студії вже є гість, якого ми раді представити. Ми представляємо Федора Левченка, організатора кулінарного проєкту «Миколаївський торт». Вітаємо вас. Дякуємо, що зранку завітали до нас. І відразу все ж таки перейдемо до проєкту «Миколаївський торт». Декілька слів проносити для наших телеглядачів, для тих, хто ще не знайомий із інформацією. І хто хоче ознайомитися. Ну і, звичайно, далі вже поговоримо по проєкту. Добре, «Миколаївський торт» – це такий проєкт «Мрія». Мрія, яка повинна здійснитись. Чому? Всі знають, що хто їздить в Київ, в Австрію, да, знають захар австрійський, знають київський торт. Приїжджаючи в Миколаїв, людина дійсно не має поки що можливості купити солодкий презент. Презент, який він зможе не тільки його купити в красивій упаковці, але і відвезти, наприклад, там, в Київ той же, в західні країни, ну далеко, да, що потрібний час для того, щоб його, він не спортився. Такого презенту немає. Тому виникла ідея дійсно провести кулінарний конкурс. Зразу скажу, що ця ідея не нова. Вперше в Україні цю таку подібну ідею реалізував відомий ресторатор український Савелій Липкін у місті Одесі. Вони вже провели цей конкурс, визначили, знайшли цей торт, який дійсно дуже солодкий, але прекрасний вкус, якість. Вони почали виробництво, почали розкручувати, тому що конкурс – це тільки початок. Це, потім ще треба, скажімо так, цей бренд укорінити в головах усіх. Вкорінювати не треба, люди і так, я впевнений, його люблять. І дійсно, що над цим, над брендом «Миколаївський торт» потрібно буде працювати десь років 10-15, а можливо і 20, щоб люди дійсно полюбили його. Щоб дійсно він став на рівні із тим же самим захаром. Тому що якщо скаже захар, про цей торт знають усі. Захар – це вже близько 150 років, але в нас є час і в нас є можливості. Все поперед, є бажання. В нас є бажання. Так, дійсно, попросимо наших режисерів видати деякі промо-матеріали, які в нас є. До вас таке запитання, взагалі, з учасниками. Є якісь проблеми, чи їх багато, чи мало? Проблема тільки одна. Ми не знаємо, як справитися з напливом людей. Ми поки що не презентували офіційно конкурс, дещо допрацьовуються правила, дещо підбирається ще більше суддів, домовляємо з інформаційними партнерами. Десь на слідуючій неділі ми офіційно оприлюднимо умови конкурсу, розпочнемо ще його. Не оприлюднені умови, але вже наплив бажаючих. Так, ми почали в соціальних сетях, мережах. Вже люди є, в нас навіть є такий... Ми також вас через соціальні мережі знайшли. Це досить нормальний садок. І там вже деякі умови все ж таки є. Умови є. Перша умова – це торт, який повинен бути представлений на конкурс. Він повинен важити не більше, ніж кілограм, півтори кілограми, раз. Друге – це він повинен при кімнатній температурі десь зберігатися 5 діб. Це дуже важливо. Чому? Тому що, якщо, коли піде його виробництво, людина, яка купить цей торт у місті Миколаєві, він повинен його вести без холодильника і довести, і прекрасно скуштувати вже в себе вдома. Це досить важливий критерій. Це дуже важливо. Він звужує дещо кількість тортів, але це дуже важливий фактор. Також там оприлюднені умови щодо того, що це має бути оригінальний торт, тобто змінити якомусь вже відомому рецепті просто один інгредієнт не підійде. Він повинен бути оригінальний, він і буде оригінальний в подальшому. Єдине, що потім професіонали дещо, можливо, його підправлять вже з технологічної точки зору. Це в умовах буде прописано. А люди, які вже бажають взяти участь у вашому конкурсі на «Миколаївський торт», чи ділились вони вже якоюсь рецептурою, чи є якісь ідеї? Ні, люди не діляться, вони чекають конкурсу, вони хочуть виграти. Тому що в нас, наприклад, обов'язково будуть багато різноманітних призів. Але в тому числі буде грошовий приз за перше місце, за друге, за третє, там велика кількість призів, я думаю, це буде для людей дуже досить непогано. Ще також щодо оцінювання цих тортів, як буде журі оцінювати, чи це, можливо, будуть самі миколаївці обирати? Ні, в нас чи, буде найвеличніші солодкоїжки? У нас буде, на мій погляд, таке достатньо велике журі, це близько 20 людей. Вже, в принципі, воно сформовано. Хочу сказати, що обов'язково в нас журі буде приймати члени журі з одеського торту. Це раз. Далі в нас люди, які представляють там громадські діячі, журналісти, олімпійські призери і так далі. Люди, які дійсно відомі, поважні і всі.
всі вони люблять солодке і розбираються. А чи на всіх вистачить солодку? Скільки взагалі конкурсантів ви бажаєте взяти? Ми конкурсантів поки, ну, зрозуміло, не знаємо, скільки буде, але от в Одесі, наприклад, їх було 60. Угу. Я думаю, що ми собі за планку поставили мінімум 100. Я думаю, вони будуть, тому що, наприклад, та же Одеса, вона більше орієнтувалась на місто Одесу. Ми обов'язковому порядку хочемо залучити цього конкурсу і будемо інформаційно розкручувати конкурс якраз в районах, особливо районах, які на там Первомайське, Криве озеро. У нас вже є, наприклад, з Первомайська, в нас член журі є жіночка, яка дуже в Миколаївщині невідома, але людина, яка готувала для майже всіх президентів України, готувала на Олімпіаді 80, вона буде у журі, і вона обов'язково люди, її учні, які працюють в Первомайську, в інших районах області, вони обов'язково будуть приймати участь у нашому конкурсі. Кухар з великим ім'ям, так? Ми це знайшли от дійсно, скажімо, таку людину. Що ж, друзі, ми повертаємося до вас і продовжуємо розмову про кулінарний проєкт «Миколаївський торт». Нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях організатор цього проєкту Федір Левченко. Ну що ж, поговорили і про організаторів, і про те, які можливі учасники. А ще які сюрпризи та секрети, можливо, є у цього проєкту? Що чекає на миколаївців? Взагалі, коли миколаївці остаточно дізнаються, який же торт є візитівкою Миколаєва? Нас чекають дійсно цікаві пробування, розпробування цього торту. До речі, це будуть ці відповорочні тури, полуфінали, фінал будуть проходити як в закладах ресторанних, кафе міста Миколаєва, так і всім відомо. А чи зможуть миколаївці долучитися до цього смакування, можливо, хоч шматочок якогось конкурсу? Ми боїмося, що якщо ми будемо виставляти ці торти, то в нас буде півміста там, якось постараємось регулювати цей процес. Єдине, що можу сказати, це збанкрутують учасники, готувати скільки торт. Так, це дуже багато треба тортів, але обов'язково ми хочемо залучити до цього процесу не тільки суддівський корпус, але й дітей. Дітей обов'язково будуть у нас судді їздити в дитячі будинки, в школи ми плануємо давати дітям. Хто може пробувати більш правдивий смак сказати, ніж діти? Чекати їхньої реакції. Дитяча реакція – це дуже важливо, і ми надіємося на це. Ну і приблизно хоча б результати, коли будуть відомі. На слідуючій неділі ми офіційно презентуємо конкурс, об'явимо правила, суддівський корпус, почнемо приймати заявки. Раз у неділю на протязі місяця будуть відбуватись відбіркові тури в різних точках міста Миколаєва. Десь в кінці серпня полуфінал і десь на початку жовтня, в середині жовтня у нас фінал, дитяче містечко Казка. Десь от до кінця жовтня ми отримуємо цей торт, далі нас чекають робота з упаковки, підправки. Це десь, так що весь маркетинг, що і як оформити, так? Це дуже важливо, упаковка – це дуже важливо. І, скажімо так, взагалі ваші плани, може, взагалі коли місто зможе вже похизуватися, що є миколаївський торт? Місто отримає торт у жовтні місяці. Ні, а вже коли от плануєте і вже з упаковкою, з усім? Десь через листопад. Я планую на листопад. Тобто все дуже швидко, я думав, ну, рік ще якийсь там. Життя динамічно біжить. Листопад обов'язково спочнемо з ресторанів, з кафе, він буде продаватись там. Далі вже домовлятись з магазинами і так далі, і так далі. Тож він буде у звичайному обігу і кожна людина зможе. Без доступу, всеоб'ємного доступу до цього торту, до його купівлі, біля в центрі міста, в магазинах великих, супермаркетах, біля автовокзалу, залізничного вокзалу, обов'язково він повинен бути. Тоді люди його зможуть. Ну і ще таке трохи меркантильне запитання, можливо. Хто буде виготовляти цей торт? Це та людина, яка рецептуру і вигадає, чи все ж таки буде якась компанія займатися цим? Рецептура ми подаруємо місту. Вона буде офіційно оприлюднена, як це і зробили в Одесі. Будь-хто зможе його виготовляти. Єдині умови – зберігаємо назву, зберігаємо рецептуру, будь ласка. Ну і упаковка також. Упаковка, так. Упаковка, будь ласка, виготовляйте. У нас вже є декілька компаній, скажімо так, приватних, які вже готові виготовляти. Як тільки ми його отримаємо, вони вже підуть
вже зацікавлені також цією роботою. Цей торт для людей, він не буде чиїсь там приватною власністю. Так, дійсно такий соціальний проєкт, тому що багато у кого може закрадалися думки, що хтось таким чином хоче зробити собі якийсь класний бренд. Але бренд для міста, він буде називатися Миколаївський торт. Але дійсно це бренд для міста, і кожна людина зможе часточку свого торту миколаївського зробити в себе вдома. Отож, дякуємо вам за розмову, за анонс. Будемо сподіватися, що ми ще поспілкуємося в ефірі, коли вже будуть проходити. Чекаємо всіх. Відбірковий тур. І, звичайно ж, ми з камерою приїдемо, подивимося, як будуть журі смакувати. Будь ласка.